це наша земля, і ми ні на кого не нападали. Вони прийшли до нас з якимись там претензіями землі, і ми будемо її захищати до останнього. Ну, це описати досить складно, якщо ти тут не був, то це складно описати словами, тому що, ну, тебе, можливо, не зрозуміють. В якійсь мірі страшно, бо всі ми люди. Але, ну, війна — це, перш за все, це страшно, досить страшно. Навіть страшно не так за себе, як за людей, з якими ти служиш, до яких ти звик, і, ну, все вкупі разом. Ой, побратимство — це досить доволі така важлива тема, тому що ті люди, коло людей, з якими ти на війні, це, ну, я так для себе прирівнюю, що вони прирівнюються до сім'ї, тому що ти знаєш кожного, вже характер, хто як себе поводить в якій ситуації, і ти повністю можеш просто покластись на людину, знаючи, що вона тебе прикриє, і ти повністю можеш довіритись їй тут. Ой, я дуже почав цінувати то, як я жив до того, і переоцінив дуже багато різних моментів, на що я витрачав колись час. Зрозумів, що гроші — це взагалі в житті не головне, а головне — це близькі тобі люди і то, як ти проводиш свій час. Винищення, геноцид українського народу, української нації. Іншими словами, це описати не можна. Все, що вони тут творять з цивільним населенням, і не тільки з цивільним, це просто ніякі рамки і межі не вписуються. Що ти почав вірити на війні? В чудо? Виходячи з тої ситуації, де ми були раніше, і як ми вийшли, це було чудо. Якось так.